журналісти The Wall Street Journal пишуть, що українські війська зупинили просування росіян на північ від Харкова, але при цьому місто все ще залишається під прицілом Москви. І хоча небезпека швидкого наступу на Харків відступила, на цей момент, принаймні, Росія повернула місто у своє поле зору. Мається на увазі, що росіяни від своїх загальних планів все ж таки не відмовилися. Видання зазначає, а я нагадаю, що це писали журналісти The Wall Street Journal, що Москва, схоже, планує жорстоку війну на виснаження, щоб знищити населення Харкова, зробивши життя у місті непридатним. І Олег Синігубов, це голова військової адміністрації області, каже, що Путін все ще хоче Харків. Росія розгорнула лише частину військ, необхідних для штурму міста, для чого, за оцінками Синігубова, може знадобитися до 500 000 солдатів. Але, як каже уже секретар РНБО України Олександр Литвиненко, зацитую вам його слова, Росія готова до тривалої війни. У гіршому випадку Кремль може повторити стратегію, яку він використав проти Алеппо в Сирії 2016 року, коли російські військово-повітряні сили, підтримуючи сирійський уряд у його громадянській війні, знищили джерела електрики та води і бомбили лікарні та школи. Людей просто витіснили. Це те, що вони хочуть практикувати навколо Харкова. Журналісти нагадують при цьому, що Путін заперечував плани захоплення Харкова під час державного свого візиту до Китаю минулого місяця. За його словами, наступ має на меті створити так звану буферну зону для захисту міст біля кордону, і цей захист має відбуватися від українських нібито атак. Російська, як пишуть уже ЗМІ, російська кампанія тероризувати харків'ян була перед останнім наступом і може тривати і після нього. За кілька тижнів до того, як Росія вторглася у регіон знову, жителі отримували повідомлення, очевидно, від місцевої влади, які радили їм залишити місто до того, як воно буде оточене. Повідомлення були фейковими і, відповідно, частиною такої широкої російської дезінформаційної кампанії або інформаційно-психологічних спеціальних операцій для того, щоб змусити людей покинути місто, а отже спростити росіянам захоплення області, принаймні частково. На цей момент зазначимо, що росіяни докладають максимальних зусиль для того, аби наступати на Харківську область. Вони хочуть створити так звану буферну або санітарну зону, і сили оборони їх при цьому стримують, не даючи росіянам дістати або досягти їхньої загальної такої собі терористичної мети. Що при цьому важливо? Чимало посадовців, зокрема і секретар українського РНБО, говорить про те, що росіяни можуть використати тактику, яку от вони використовували в сирійському місті Алеппо, зрівнявши його повністю із землею, зруйнувавши електрику, зруйнувавши газову інфраструктуру, залишивши людей повністю в холоді, голоді, без світла і так далі. На цей момент не можуть вони цього зробити, тому що світ максимально погоджується із тим, що для України потрібно надати в достатній кількості більше систем протиповітряної оборони для того, аби Україна могла збивати російські повітряні цілі і повітряні загрози. Бажано ще збивати їх над територією Російської Федерації, тому що, як ми знаємо, росіяни використовують не лише ракетно-дронові атаки по території нашої країни і особливо по Харкову та області, але й використовують при цьому каби. Керовані авіаційні бомби летять, на жаль, регулярно по території нашої країни, зокрема по Харкову та області. Обстріли там не припиняються, тому що все ж таки росіяни намагаються досягти своєї терористичної мети, знищити якомога більшу кількість українського населення і українців, які живуть зараз конкретно на цьому напрямку бойових дій, назвемо це вже так, але системи протиповітряної оборони, системи протиракетної оборони, ракети до них, снаряди до них виділяються нашими союзниками і партнерами регулярно. Так, можливо, не з тією швидкістю, з якою нам би, можливо, хотілося, але все ж таки це відбувається плюс-мінус регулярно. Італія, нагадаємо собі, має виділити одну пускову установку, яка називається СМТ. Ну і зрештою ми отримуємо чимало дозволів від наших союзників і партнерів, які стосуються того, що Україна має право бити не лише по території Росії, а й збивати російські літаки над територією Російської Федерації. В першу чергу всі ці заяви лунають у зв'язку із тим, що росіяни зі своєї території, з літаків, в тому числі кабами, обстрілюють Харківську область і місто Харків зокрема. Для того, щоб цьому протидіяти, самих лише умовних патріотів в Харкові, за словами нашого президента, їх треба 2 для того, аби захистити місто, їх буде недостатньо. Потрібен ще дозвіл збивати російські літаки над територією Російської
Федерації для того, аби російські літаки просто не мали змоги навіть підійти на пускові рубежі. У такому випадку захистити Харків буде для наших систем, для наших повітряних сил і загалом для сил оборони захистити Харків і область буде значно простіше. Це те, що зараз хочуть зробити наші сили оборони, це те, над чим зараз працюють наші дипломати в питанні отримання дозволу від наших союзників і партнерів. Частково ці дозволи уже є. Потрошки певні країни починають їх виділяти, і це хороший, насправді, знак. Журналісти The Washington Post писали про те, що минулого року українські сили оборони працювали над тим, аби збивати російські літаки над територією Російської Федерації, і це вдавалося зрештою. Але вони зазначали, що усі ці збиття відбувалися з використанням виключно українського озброєння, а не західних систем. Цього разу Україна потрошки отримує такі дозволи, і, відповідно, це могло би покращити ситуацію в майбутньому, і ми, насправді, будемо дуже сподіватися на те, що це все ж таки спрацює. Тим часом, стосовно ситуації на фронтах для росіян, аналітики з Інституту вивчення війни написали про те, що російські військові примусово відправляють з Росії на фронти чоловіків, які відмовилися воювати в Україні. І це вони роблять замість того, щоб судити їх за відмову брати участь у бойових діях. За попередньою оцінкою аналітиків ІСВ, російські війська розпочали наступ на півночі Харківської області, коли північне угрупування військ було недоукомплектоване. Це називають стратегічною помилкою наразі Російської Федерації, саме наступ на півночі Харківської області. Тому Російське Міністерство оборони придумало новий спосіб вирішення цієї ситуації з оцим недокомплектом, назвемо це так. Вони відправляють військовослужбовців, які очікують на судовий розгляд на фронт, конкретно в Харківську область. І таким чином вони намагаються посилити обмежені свої сили у цьому районі, але виходить так, що мають значні втрати. І без того значні втрати ще більше посилюють тими, хто взагалі відмовляється воювати. Російське так зване опозиційне видання «Вьорстка» повідомило ще 3 числа, тобто вчора, що російська військова влада почала примусово відправляти сотні військовослужбовців, які відмовилися брати участь у бойових діях, і посилають їх на фронт в Україні. В травні, зокрема, їх відправляли на північ Харківської і Донецької областей. Пишуть журналісти, що російські військові утримують військовослужбовців у частинах, поки вони очікують на суд, пов'язаний із розглядом справи про відмову брати участь в бойових діях. Потім суди раптово скасовують і їх точно так само раптово відправляють на фронти, де ті все ж таки беруть участь у бойових діях. Окрім цього, російська влада застосовувала фізичне насильство, щоб змусити деяких солдатів добровільно поїхати в Україну, а інших під дулом пістолета вивозили з камер і відправляли на фронт. Тут, зрештою, нічого нового в діях Російської нацистської федерації немає, тому що із самого першого дня повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни заградотряди працювали невідмінно, скажімо так. Ну, як би це дивно не звучало. Але вони є, вони працюють до сьогоднішнього дня, і ця ситуація з відправкою військ на північ Донецької області чи на північ Харківської області не є виключенням із загальноприйнятих правил Російської Федерації. Загалом на цей момент відомо, це з того, про що пишуть російські журналісти, російська влада скасувала судові процеси над щонайменше 170 військовослужбовцями, які відмовилися воювати, їх все ж таки, скасувавши ці судові засідання, відправили на фронти. І це все при тому, що слідчі, прокурори, адвокати, ніхто про це не знав. Або, можливо, знав, але навмисно заплющував очі. Тим часом журналісти повідомляють, що кілька джерел, у тому числі одне із адміністрації російського диктатора, заявило, що російські військові відправляють призовників і некомпетентних резервістів, які підписали контракти з Міністерством оборони Російської Федерації на небойові ролі у прикордонні війська Росії. Таким чином вони звільняють досвідчених військовослужбовців для того, аби ті взяли участь у наступі на півночі Харківської області.